Вітаю вас, друзі мої, на каналі «7.00», та щоденно з вами я, Марина Полончак. 24 серпня на календарі свої прекрасні 65 святкує Косюк Магдалина із села Лопухів, що на Тячівщині. Міцно обіймають і від серця вітають вас з ювілеєм ваші найрідніші. Люблячий чоловік Йосип, донечка Марина, зять Юрій, донечка Марта і зять Михайло, також донечка Наталія та ваші люблячі внуки Валерій, Юлія, Іванка, Максик, Михайло, Макарій та уся ваша родина святкує разом з вами. З ювілеєм, з яскравою датою вас вітаємо, наша дорога. І бажають вам ваші рідні багато років у щасті жити, залишаючись завжди такою життєрадісною, веселою, обов'язково здоровою і дуже-дуже щасливою. Нехай кожен день буде наповнений величезною любов'ю і радістю за рідних та близьких, а кожен рік буде кращим за попередній. Нехай попереду чекають тільки радісні миті. Сонечко яскраво висвітлює шлях, а удача завжди йде поряд з вами по життю. Любимо, цінуємо вас, наша найдорожча. І приймайте сьогодні пісню в дарунок.